та Крипас із Макривий. Прослухайте, будь ласка, склади граючих команд. Команда Крипас. Номер 3 – Максим Гуля. Номер 7 – Анатолій Чоломан. Номер 11 – Дмитро Мартинов. Номер 12 – Олександр Гречка. Номер 13 – Михайло Кладун. Номер 14 – Микита Бондаренко. Номер 17 – капітан команди Євгеній Сергійчик. Номер 24 – Микита Тітіков. Номер 30 – Денис Железняк. Номер 33 – Антон Мені. Номер 43 – Олександр Кріщенко. Номер 55 – Данило Кобли. Головний тренер команди Сергій Кобли. Склад команди «Віва». Номер 0 – Дмитро Малиновський. Номер 2 – Анатолій Конєв. Номер 3 – Олександр Шашков. Номер 7 – Михайло Рубін. Номер 11 – Даніїв Буборський. Номер 13 – Євгеній Ткаченко. Номер 17 – капітан команди Олександр Рябчук. Номер 20 – Ярослав Кадетров. Номер 23 – Данило Рибунов. Номер 27 – Дмитро Баранов. Номер 77 – Ярослав Ковтач. Головний тренер команди Вадим Гуцулей. Тренер Олександр Шевченко. Цю групу обслуговують судді Федерації баскетболу України. Старший суддя – арбітр Кіпа Олександр Попарєн. Лунає державний гімн України. Шановні друзі, радий вас запросити на продовження і сезону, і київського бабла, який його відкриває, українська чоловіча суперліга. Це Кривбас проти Біпи Одеської області. Кривбаська команда повертається до елітного дивізіону, і в даному випадку другий матч за два дні грає колектив під орудою Сергія Корабльова. Для Біпи сьогоднішній поєдинок є якраз офіційним відкриттям для колективу з півдня України 23-24 змагальних років. Власне, одразу давайте, хто б за кого не вболівав, Сергія Корабльова, так віртуально привітаємо флюїдами, так би мовити, з тим, що у нього сьогодні день появи на світ, саме 4 жовтня, тому що тут казати? Звісно, що передусім здоров'я. Довгих років життя йому та безпосередньо всім рідним і близьким, і якомога швидшого, безпечного, мирного неба над усією синьо-жовтого, звісно ж. Над усією нашою рідною ненькою. Ну, а так, щоб все ж таки можливості у кривицької команди, враховуючи в тому числі, дай Боже, оперативніше, якомога закінчення війни зміняться, тому що тут не секрет, що ще й запросити не завжди до України просто тих, хто міг би приїхати, припустимо, тут не тільки від фінансів, хоча вони, звісно, що в будь-якому виді спорту, командному тим паче, де є комплектація, вони відіграють значну роль. Втім, зараз, поки що, ми говоримо про
практично тих людей, скажімо так, основу вони формують, які грали у попередньому сезоні в вищій лізі. І от є вкраплення, зокрема, в особах Микити Бібікова з Дніпра, або ж, звісно, що передусім Олександра Тищенка пригадуємо. Плюс Анатолій Щелуван і Микита Бондаренко. Ті люди, які доповнили, посилили склад. Але зрозуміло, що хотілося б глибше його сформувати Сергію Корабльову, тому, власне, от ще одне побажання, загалом навіть не про баскетбол, не тільки про нього мається на увазі, але й в контексті, щоб створені були і виникали вони почуть такі можливості і умови, за яких можна було от свої мрії, бажання, завдання, цілі неодмінно реалізувати, принаймні ті, які точно будуть на користь. Втім, якщо говорити про диспозицію щодо Піпи Одеської області, вона ще виглядає більш обмежено, ніж суперника. Це так, якщо розкладати все по поличкам, на цю мить, от саме на момент сьогоднішнього протистояння між ними, тому що в Піпи взагалі новачків як таких немає. Я нарахую новачком Святослава Товкача, який минулий сезон нібито там трохи не дограв, але зараз повертається. Новачком не повинен вважатися. Інші люди залишаються з минулого сезону, але ж при цьому є втрати. Причому втрати більш ніж солідні, тому що ми говоримо, наприклад, якщо згадувати про того ж таки Андрія Гафонова, який 12 матчів провів наприкінці сезону, взяв якраз із цією командою бронзу. І більш того, найчастіше, і це було, звичайно, прогнозовано, коли він підписав угоду із командою, виходив у стартовій п'ятірці 75% подібних випадків. Це баскетболіст, який мав понад 14 очок за матч, в середньому 8 підбирань, 4 результативні передачі. І його вже зараз немає, тому що він в Черкасах. Зрештою, якщо говорити про втрати, то сюди ж зараховуємо, звісно, що і Владислав Унгуряна. Теж залишається в чемпіонаті української суперліги, але змінивши диспозицію, Ілля Кабацюра. Ось це люди, які, особливо про Іллю і про Андрія, якщо говорити, вони взагалі в стартові п'ятірці виходили. Унгурян теж дуже регулярно, я б сказав так, надійно давав хоча б 10 очок в середньому за матч, 4 підбирання, понад 3 результативні передачі. Тобто був дуже важливим баскетболістом в будь-якому випадку в ротації бронзової Біпи. Зараз склад обмежений. Хоча Біпа, і це не заради проформи, а так справді є, скажу, що пошука насправді, тобто є робота над розширенням складу і над його посиленням. Справді так. І сподіваюся, що, в принципі, це ж спіткає не лише Одесу, а й для безпосередньої конкуренції в чемпіонаті і Криворізький Кирбас. В хорошому сенсі слова спіткає, мається на увазі, що можливість додати до свого складу і сподіваємося хороших, якісних, наскільки це умови дозволяють баскетболістів. Втім, Біпа – збірна Одеської області проти Кривбасу. І це початок поєдинку. Номер один для, знову ж таки, представника Півдня України. І другий у Кривобасу, який повертається до елітного дивізіону. Пригадуємо, що так, в попередньому сезоні грав у вищій лізі. В позаминулому сезоні він був якраз в елітному дивізіоні, зберіг за собою право, отримав його, власне, повернутися. Що й робить якраз в рамках ігрового року. Тищенко дотягується до м'яча, але бачимо, чим все це оздоблюється. У п'ятірках Рябчук, зрозуміло, що як же без капітана апріорі. Плюс, якщо починати з Біпи. Зараз подивлюся, бо не дуже все можу оцінити. Ярослава Кадегробова, ось бачу, ну, в картинці точно вони є у вас, і без проблем ви бачите тоді вже і Дмитра Баранова, до речі, як гравця Кривбасу. Це втрата, як на мене, людина, бодай на рівні вищої ліги, хтось каже, але це людина стартової п'ятірки. Дуже часто виходив саме в ній, логічно. Зараз кількість на перевагу ці транзиції з Рябчуком і компанією. Сам Рябчук навіть транзицію не організує. Транзиція – це все ж таки та річ, яка має місце в вигляді переходу від оборони до атаки, але ж на базі командної взаємодії. А тут Рябчук дав відрив, власне, соло від лицевої до лицевої, проминув сам весь цей метраж і набрав 2 очки. І є порушене правило. Дмитро Малиновський в п'ятірці Біпа, та й загалом в нинішньому поточному ростері відповідає за рух м'яча. Зрозуміло, що десь допомагати йому виводити м'яч на чужу половину буде і Рябчук. Людина універсал, свої 34 роки, в попередньому сезоні Олександр Рябчук грав і першим, і другим, і третім. Відповідно до ігрової ситуації на паркеті, які виникали. А він, до речі, так само як Ткаченко, зараз поєднують кар'єру баскетболіста із тренерською.
Треную діток по кілька разів на тиждень. Ну, плюс зрозуміло, що і безпосередньо тренуюся. Два нуль залишаються чинними цифрами після цих штрафних. Не змогла скористатися можливістю добрати очки команди із Кривого Рогу в цій ситуації. Малиновський. Поки що немає кого-небудь відкрито, перспективно, скажімо так, через кого можна рухати м'яч. Ткаченко може атакувати здалеку, в принципі, але пішов прохід. І тепер вже напад Криворізької команди, у складі якої бачимо Максим Гуля. Зрозуміло, що Небас Тищенка, людина лідера, яка має бути такою, принаймні його персона, Олександр Бречка. І він буде точно, тим паче в такому ростері. Він повинен, тобто, за собою вести. Антон Мельник, який зараз закриває це володіння першими набраними очками Кривбаса. Сьогодні 2-2 представник передньої лінії. Ну і водночас в цій же п'ятірці є, звісно, капітан Євген Сергійчик. Ткаченко, попри те, що такий собі за великим рахунком даблтім вимальовувався проти нього. Спромісся не лише на кидок, але ще потім залишається володіння за біпою. І знову ж таки, якщо говорити навіть про підготовку до сезону, є від чого свиснути. Олександр Опарін, Олександр Біда, до речі, Максим Гупей сьогодні презентують Феміду. Так от у вересні, фактично, там ледь чи не 10 числа почав плюс-мінус там формувати, доформовувати свій склад, шукати новачків в клубі з Кривого Рогу. Зрозуміло, що перед цим там вже почали тренуватися ті люди, які залишалися з вищої ліги, але тим не менш. Про баланс тут годі говорити. Ну і у свою чергу Біпа, збірна Одеської області, з Дюшор імені Бориса Литвака. Цей колектив так само ще не мав на даному етапі, скажімо так, нинішнього сезону його старту. Можливості сказати, що от підготовка була ідеальною в контексті там необхідної кількості баскетболістів. Ну, добре, що не було серйозних там ушкоджень якихось і так далі. Мікротравми, які постійно супроводжують будь-який вид спорту і нашу улюблену у ліді баскетболу, так само вони, на жаль, мали місце, але не більше. В Криворізькій команді ще відзначив втрату Антоніна Єрмакова, тому що це баскетболіст, який переважно виходив в стартових п'ятірках у вищій лізі у минулому сезоні. 23 матчі, ледь чи не по 30 хвилин в середньому за гру, проводячи у грі, даруйте вже за тавтологію, 10 очок, 4 результативні передачі, 3 підборанні в середньому за матч видавав, але поки що призупинив, так вже складаються життєві обставини. За його рішенням призупинив кар'єру баскетболіста. Тобто не закрив її, не закінчив з баскетболом, а поки що саме зроблена пауза. Більш того, він зараз вболіває за своїх, але ж не може допомогти не тільки, скажімо так, уболівальницькими моментами, а підтримкою на паркеті. Вона була б дуже важливою, зважаючи на всі аспекти. Ткаченко намагається організувати швидкий відрив, але, як бачимо, п'ятірка Криворізької команди доволі рано сідає, опускається вниз. Рябчук під атаку партнерові. І ось два очки від людини, яка, знову ж таки, в минулому сезоні ще грала саме за Кривбас. Так, це була історія, пов'язана з вищою лігою. Але Данило Дмитрук, 8 матчів відігравши, набирав по 5,5 очок. Два підбирання туди ж додавав. Ну і понад один асист аж мав в середньому за матч. От якраз це підказуємо, можливо, ви чули, можливо, ні, в інтершумі наставник Біпи Вадим Подзире, мовляв, йди в обігрування, тобто не зупиняється. Меседж до Дмитра Малиновського, мовляв, не треба там якийсь позиційний напад організовувати, шукати для цього варіанти. Самотужки треба було йти в прохід, що він, в принципі, і зробив. Микита Бібіков тим часом виходить на майданчик. Це людина, яка в минулому сезоні ще презентувала Дніпровське Дніпро.
другий сезон в Суперлізі, але водночас, знову ж таки, це досвід, який треба отримувати в будь-якому випадку. Чи раніше, чи пізніше стартує точніше баскетболіст в елітному дивізіоні. Так, потребує він часу, але от зараз певно, що цих хвилин він буде мати більше, ніж в ігровому році, який був попереднім. І плюс один із новачків теж додається, так само за Бібіковим, ще й виходить Бондаренко. Сорок років, але я про досвід, без натяку на якісь там паспортні дані. У вигляді компліменту, тому що, хто пам'ятає минулий сезон, багато матчів накопичила Біпа, наприклад, коли в кінці поєдинку, маючи традиційно для себе як лідери, апріорі вони отримали великі хвилини, Рябчук і Ткаченко, таке враження, що навпаки, мали змогу розбігатися і видавали дуже хороші перформанси саме в плані швидкості, в плані агресії, в плані динаміки, тобто витривалості фізичної, функціональної, ігрової. Рябчук зараз відкривається під продовження цієї транзиції, атака із кута і залітає. Це м'яч, який стає троочковим. Тому Криба цілком справедливо реагує тайм-аутом, тому що треба от в цьому випадку розставити акценти. До речі, Бібіков, який підписав контракти з Криворізьким клубом, якщо пригадати, він може зіграти першим другим номером. Так, Микита передусім все ж таки атакуючий захисник, я б сказав, але йому за великим рахунком не буде проблемою взяти на себе ініціативу і допомогти при розірванні м'яча. Тобто зіграти і на одиничці. Крубаса кілька ось зараз поки що стартових, скажімо так, проблем виринають. Це і перебір командам фолів цій чверті, і 2-9 від здавання, і те, що Біпа зараз намагається нав'язати, їй це вдається більш швидкий баскетбол при переходах, особливо з оборони в напад. Ну що ж, 6.26, ще за хвилинами секундами грати у цій чверті володіння Кривбасу і високий тиск на м'яч від одеської команди. Знову ж таки, вона поки що ніби виглядає такою більш готовою функціонально, принаймні в дебюті поєдинку, тим паче Кривбас грав вчора, і Одеса на цьому може тактично спрацювати, це зрозуміло, особливо на початку дати агресію щодо тискові на м'яч, і плюс при переході, знову ж таки, повторюся ще раз від оборони до нападу. Спробувавши якраз спіймати Кривбас на тому, що він другий матч поспіль грає, плюс команда повертається до літнього дивізіону, декого ще досвіду цього немає на фоні баскетболістів Біпи. Десь от в симбіозі взяти своєю і швидкістю, і психологією. Перший гол номер третій, Максим Куля, команда Кривбас. Рябчук, людина-рекордсмен української суперліги за кількістю перехоплень. Не додає 10-те очко, з'явилося так в командному розпорядженні Біпа, але не додає 11-й бал. Рябчук схибив в другій спробі, але з іншого боку Біпа залишає собі навіть більше математично змогу зробити цим володінням, якби ж кидок з гри пройшов, але ж ні. Ткаченко залишається працювати із людина, яка переводить гру на чужу половину майданчика. Тисне на Бібікова. От Бібіков, власне, якраз і вийшов під розіра ж поки що, принаймні, хороше зарвання внизу у фарбі. Повністю відкритого в цей момент Микита Бондаренка. Як наслідок, легкі два. Рябчук залишає м'яч поки що на периметрі. Зона від Кривбасу. І Тищенко тут сам на самі з ще більш досвідченим, здавалося б, йому ж досвіду не займати
про Олександра мова, але ж, залишившись проти Ткаченка, дещо йому за цим досвідом програє. Якщо говорити про, принаймні, багаж сезонів у професіональному баскетболі за кількістю. Але Тищенко вже тепер сам бере на себе ініціативу для того, щоб маленького заграти, скинувши м'яч. Не проходить такий фінт на Максиму. На Максима Гулю, як наслідок, вже ось зараз сьогоднішній іменинник Сергій Корабльов піднімає Чилована. Вже в наступному відтинку буде Анатолій грати. Міняє Чилована на позиції п'ятого номера. Баскетболіст такий, зрештою, в Кривбасі якраз був і в попередньому сезоні у Вищій Лізі, але, повторюся, ну, я не знаю, чи можна новачками називати при проході всю команду, тоді можна так новачками називати в елітному дивізіоні, маю на увазі гравців. Але насправді, що Чилована досвід є в елітному дивізіоні, за Кривбаска свого часу, за ту ж Біпу грав, якщо пригадувати, за команду, за Динамо, за Оверлу, за Кривбас. Ще в 13-14-му грав, якщо всі команди, вже навіть не рахуючи дивізіони, які там вони були елітні і нижчі. БКК Київ, зрозуміло, що так само доволі багато часу провів в Житомирі, в Штопке. Команд накопичив чимало. Шашков з його трьома очками. Скаутинг тут не треба проводити, щоб пам'ятати про те, що ось цей захисник він вміє. І більш ніж спроможний давати атаки з периметра. Сьогодні, якщо будуть такі нагоди виникати, то він спробує ними скористатися. Шашкова в попередньому сезоні понад 38% реалізації дальніх китків, між іншим, було. При цьому в БІПі він понад 4 атаки з периметру за матч виконував. На 0,1 лише більше в Олександра Рябчука було. І лише там на дещо цю відстав Кадегроб. Але ось це ті люди, які передусім вони залишаються сьогодні в розпорядженні Вадима Пудзурея, вони безпосередньо найбільшу кількість катків саме на себе брали щодо атак з периметра. Товкач тим часом перший час у нинішній суперлізі проведе. Міняє він, як зрався, Кривбасу. Поки що отримує можливість перепочити. Дмитро Баранов за рішенням наставника, принаймні. Тут же поспішає, зрозуміло, що квапиться п'ятірка Кривого Рогу. Ну, за представництвом логістичним, географічним мається на увазі. Зрозуміло, що команда називається Кривбас, але повернутися назад. Шашков. Конєв пішов прохід, і тут пробіжка, по-перше, фіксується, а по-друге, він наштовхнувся на дабл-тім-стіну від двох гравців криволійської команди. Та починає вже трошечки таке враження, в тому числі і не без ротації Сергія Корабльова, але потроху, ну не те, щоб заспокоюватися, але ставати надійнішою в плані оборони. Більш такою проскіпливою, більш швидкою, більш якісною, в тому числі от з дабл-тімами встигає попрацювати по можливості. Рябчук майже там і не посидів на лаві запасник. Капітан знову зараз буде в грі. Шашков поки що виводить м'яч на чужу половину майданчика. Ткаченко з нерозумінням дивиться на партнера, мовляв, чому ти мені не даєш м'яч. Атакує з дальньої відстані. Не закидає Ткаченко, хоча в попередньому сезоні в нього залітало. І загальний відсоток влучань з периметру, можливо, не дуже солідний, але не забуваємо, що в нього інші сильні сторони. І враховуючи, зокрема, який сезон в кар'єрі грає, там в нього 26% реалізації було в році 22-23. Рябчук буде виводити м'яч, тому що в цій п'ятірці відсутній Малиновський. Він буде, якщо з'являтиметься, рухати м'яч в нападі, але коли його немає, зокрема, тут без варіантів, хіба що тільки Рябчук. Ну, вимушено може хтось інший вивести
Але якщо говорити про більш-менш адекватні рішення, як то кажуть, в цьому плані тактика, то звісно, що капітан буде відповідати за розірвані м'яча, хоча це не його номінальна позиція першого номера. Данил Бугорський, хороший, як на мене, перспективний достатньо баскетболіст. Але той випадок, коли треба ще реалізовувати компліменти у свій бік. Тобто працювати над собою. Це, знову ж таки, це не критика, це навпаки якраз про те, що є запас, який треба розвивати. То Кач намагається просто з'їсти свого суперника, дарують вже за сленг на периметрі. Але пас проходить, і це два з фолом від Чолована. Ну, у нас 17-8, так, встигає Чолован закритися, знову ж таки, в тому володінні. І тайм-аут БІП номер один у сьогоднішньому матчі, тому що перед цим зупиняв поєдинок Кривбас. Однохвилинну паузу для тренера, і тепер вже 1-1 за тайм-аутами в першій половині. Не забуваємо про те, що сьогодні ще Запоріжжя буде грати з Дніпром, і це орієнтир на 19:00. Якщо говорити про київський бабл, власне, він один. Про завтрашній день так само, як ви бачите в титрі. Будуть два поєдинки, не варто забувати в G-Max просторі київської арени. Ну і водночас, якщо вже пригадати, наприклад, матч Кривбасу вчора, то вчорашній поєдинок Кривбасу з Запоріжжям відзначився символічним і свистком, і вкиданням Андрія Менька. Це арбітр український. Велика кількість людей з баскетболу на сьогодні захищає Україну зі зброєю в руках, і він один з них на Донецькому напрямку. Сьогодні він десь там вже, напевно, доїхав. Тому от ви бачите якраз QR-код. Можете його використовувати, друзі, тому що побратимам і Андрію потрібна допомога баскетбольної спільноти. Разом вже ми зібрали 100 тисяч гривень на дрон Mavic і комплектуючі. Підтримуйте наших хлопців у боротьбі за нашу свободу, аби вони воювали не людьми, а технікою. Маєте можливість донатити по гривню, двома, трьома. Все важливо, правда. Багато людей, якщо по гривні зможуть задонатити, зрозуміло, що сума все одно набіжить, доволі легко і невимушено. Тому хто скільки може, обов'язково це робіть. QR-код буде ще з'являтися впродовж сьогоднішнього ефіру. Рябчук тим часом не закидає. Хоча хороша була насправді нагода для нього, тому рішення виправдане. І я відзначу ще, друзі, що титульним партнером Суперліги є компанія Фабет. Фабет Спорт підтримує тебе. Поставлена спина супернику, дається в знаки. Тут же Євгена Сергійчика жодним чином прибрати без фолу, принаймні, було неможливо. Він же мав перевагу в закритті цього володіння і цим скористався. Рябчук пішов під Великого, зрозумів, що так, він мобільніший, але все ж таки дуже компактно все це виглядало і немає простору для того, щоб цю швидкість дати. Товкач скидає на Конів, а Конів злітає під блокшот у підсумку. І ранній напад від Криворізької комбанди. Виправдане, як на мене, рішення, хоча і не реалізоване нагоди Дмитра Мартинова. Якщо є бажання, друзі, в чаті, зокрема на YouTube-каналі Федерації баскетболу України, можемо зробити перекличку єдності, який називаю, знову ж таки, без особливого інтерактиву, щоб не відвлікатися від майданчика, але пишіть, з якого населеного пункту, якщо маєте, знову ж таки, бажання, ви дивитеся цей ефір. А тим часом Криворізька команда. Ну і за кого вболіваєте, можете додавати, зрештою, звісно, що. Криворізька команда тим часом вирішує закритися дальнім китком, який стає результативним. Микита Бібіков, знову ж таки, екс-представник Дніпровського Дніпра, який точно претендує на більше хвилини ось тут у Кривому Розі. Будемо об'єктивні, і це логічно. Але то не менш, 19-13, плюс 6 за Біпою після першої чверті проти Кривбасу. Завершилась перша чверть зустрічі між командами Біпа та Кривбас. Thank you.
19 на 13, плюс 6 за, так би мовити, номінальними господарями, хоча для обох сьогоднішніх завіт цей паркет у столиці є, як мінімум, нейтральним в даному контексті, що для Біпу, що для Кривбасу. І в цьому випадку, знову ж таки, не забуваємо, одеська команда сьогодні відкриває для себе офіційний сезон. Так, були там спарини з Прометеєм, з команди з вищої ліги, плюс з Миколаєвом попрацювали на паркеті, і водночас от зараз вже підопічні Вадима Подзирея входять в офіційний сезон. В сезон, де три кола буде, ну, знову ж таки, більша частина з вас знаєте це, але, друзі, для тих, хто приєднався, було чотири, але потім якраз, коли Кривбас піднявся, повернувся в еліту, було вирішено, що буде все ж таки три кола регулярного сезону, але натомість додається плей-офф. Плей-офф поки що, орієнтир на те, що буде 8 команд в ньому, тобто класичний варіант. Кожна із серій триватиме до 2 перемог, мінімум, можливо, щось там буде більше у фіналі, але поки що так. Хоча це не офіційна історія, це вам кажу такі собі чутки закадрові. Тому що перед третім колом регулярного сезону будуть офіційно розставлені акценти, яким буде плей-офф, як буде відбуватися і так далі. Зважаючи на ситуацію на той момент в країні, тому що, знову ж таки, повномасштабне російське вторгнення на нашу рідну неньку, воно вимагає коригувати повністю кожну сферу життя нашої рідної країни. Рябчук. Дотягується. Кадироб залишається з м'ячем Біпа у цьому нападі. Рябчук пішов тільки для того, щоб звузити по можливості оборону суперника навколо себе, відволікти і потім дати ось цей яскравий ефектний пас через спину, бодай то і не став результативним, але або ж хоча б ефективним. Але виглядало все справді дуже ефектно. Порушне правило. В процесі виконання китка перебував Антон Мельник, тому, звісно, що стане на лінії для штрафних, що вже і зробив. Перший полотермин, номер 11, Данія Бугорський, команда Біпа. Вчора криворізька команда, якщо продати, 61-83 зіграла з Запоріжжям зі знаком мінус для себе. Запоріжжя сьогодні не відпочиває. Далі знову ж таки другий запуск у Києві. І три очки там час від Біпи. Це Запоріжжя проти Дніпра. Завтра ще раз будівельник якраз гратиме з Кривбасом. Три матчі. Дуже так жорстко, я б сказав, входитиме Кривбас в новий сезон, в Суперлігу при поверненні своєму, тому що матиме якраз досвід зіграти бабл. Три поєдинки за один день в елітному дивізіоні. Ще й протигосподаря завтрашній день проводячи. Ну а Біпа вже з Дніпром у свою чергу 5-го числа зіграє. Після цього будемо орієнтуватися на захід України, на Івано-Франківська. Тим часом криворізька команда легко розбирається із можливістю втікти в транзицію. Забираю собі ці два очки, як наслідок вже 16-22. Принаймні не відпускає одеський колектив подалі від себе. Рябчук залишає слово сказати Кадиробу, ні, того одразу ж підтискає Максим Гуля. І тому Рябчук отримає м'яч назад для того, щоб зробити його триочковим китком. 25 вже очок має команда, яка сьогодні презентує Південь України, тут у столиці. Тищенко піднімає з лави тим часом Сергій Корабльов. Певно, що замість Чоливана за позицію відбудеться ротація в поточній п'ятірці, коли отримає змогу це зробити за правилами. Два в одного вихід, Шашков закладається м'яч, отримавши пас від Рябчука. Упродовж перегляду нашого матчу, друзі, є доволі доречним зайти на телеграм-канал Федерації баскетболу України, де головні посилання на статистику, розклад найближчих матчів турів українського баскетболу та необхідні трансляції. І, звісно ж, підписавшись на канал, ви не прогавите головне зі світу українського баскетболу, як бонус станете учасниками численної кількості розіграшів подарунків. Ну і знову ж таки, титульний партнер Суперліги компанія «Фавбет», «Фавбет Спорт» підтримує тебе.
До речі, зважаючи от на вашу активність в чаті, друзі, підкажіть, будь ласка, бо таке трапляється насправді. От в мене пішли сумніви, чи Шишков, чи Шашков. Тому що мені здається, все ж таки, я його постійно Шашком називав в попередньому сезоні. Тут деякі люди мене почали, ну не те, щоб вводити в оману, а змушувати замислитися. Тому хто знає точно, але прохання от тільки так. Хто знає точно, от хто з одеських особливо вболівальників, бо вас багато, я знаю, ви дуже активні завжди. Напишіть, але тільки ті, хто знає. Бо я не люблю прокручувати прізвища. Дмитро Малиновський тим часом тисне на м'яч, так само, до речі, як і вищезаданий Олександр. Одеса знову дає швидкість, ось цю агресію тискає на м'яч. Змушений атакувати, влучає через руки. Микита Бібіков. Легко та невимушено, здавалося. Ткаченко повністю відкритий. І зрозуміло, що ідеальні умови він використовує для того, щоб взяти ці два очки собі. Тим паче він володіє кидком з різної дистанції. Ну так, знову ж таки, відсоток десь з роками може погіршитися в нього в плані атак з периметру, хоча це не є, скажімо так, тенденцією. Є матчі, в яких він дуже добре атакує з периметру. Воу-воу-воу! Як же вилітає зараз Олександр. 5 секунд до кінця володіння. Бречко знову рітм часом, якщо верти прокрив бас. І знову полетіла Піпа в напад. І порушення правил фіксується. Десь вимушений фол, тому що так в цій ситуації можна було б отримати, імовірніше за все, Кривбасу легкі два очки до свого пасиву, легкі для суперника щодо їхнього здобуття. А так фол грамотний, такий простий тип фолу, без всякої натяки на неспортивний, навмисний, який дозволяє всій п'ятірці повернутися в оборону. Я маю на вас кривирійська команда в даному випадку, яка й порушила правила. Так, все в повному складі п'ятірка Біпи, тому що завалився, там полетів за щит Катигроп, але вже готується навіть під атаку отримати м'яч. Принаймні, усім виглядом показував, що, мовляв, давайте мені вже цей м'яч в руки, але ні. Поки що трошки не так. Знову Рябчук у грі. Без відпочинку практично грає Рябчук, хоча інколи сідає, трошки отак просто продихатися. Це не той випадок, коли Грег Попович в Сан-Антоніо свого часу, коли вже такі в певному досвідченому віці ставали. Тоні Паркер, який вже зараз співвласник і президент французького клубу елітного дивізіону. Ману Джинобелі. Тім Данкан і так далі. Дуже грамотно тоді Попович розподіляв час упродовж сезону. В деяких матчах взагалі не опускав своїх лідерів. А в деяких опускав, але теж ось так рятував їхній час, регулярно забираючи з майданчика на лаву і потім повертаючи, так, щоб не втомлювалися. І ця тактика спрацьовувала. Люди були готові ледь чи не бездоганно, зважаючи на всі аспекти, на їхні вікові і всі інші показники для плей-оффу. М'яч буде, звісно, що в одеської команди. Ну, звісно, тому що, зважаючи на те, що ми з вами побачили. Замість Бібікова виходить Мартинов тим часом. Через руки Рябчук може, звісно, що подібно собі дозволяти. Маю на увазі, він то впевнений в собі. Тим більше, коли складаються такі умови, які вимагають просто атаки, без особливої підготовки, вже рухати м'яч, особливого часу не було куди-небудь. Ну, знов-таки вкраплені, маленька розгубленості нібито в нападі криворізької команди. І Віпа одразу ж, з іншого боку, вона її спричиняє. Ось цю сумбурну нотку в діях інколи команди з Кривого Рогу.
І одразу ж забирає і летить в напад, чергову транзицію. Але, щоправда, знову ж таки, треба відзначити, що, як на мене, криволіцька команда прогресує в контексті швидкості повернення в оборону з нападу. Мартинов. Поки що в нього особливих варіантів немає, через кого продовжити розіграш нещадно, хіба що справді себе пропонує Антон Мельник. Порушення правил, так, не сперечається Дмитро Малиновський, тому що фалив. Затримку показує руками суддя і піднімає тим часом Шашкова і плюс на додачу ще і... Зараз побачу, а ось Конєва бачу, в ракурсі вже і Конєва, Вадим Пудзерей. Дуже важливо, звісно, що Кривбасу зараз біпу не відпустити перед великою перервою на різницю там 10+. Біпі, навпаки, тут інша сторона медалі цього матчу. Категорично безцінно було б, звісно, що вийти з цієї різниці в 10 очок і перед великою перервою створити побільше андикапу. Ткаченко з відхиленням, те, що він вміє робить зараз, без проблем. Накрити такий кидок в його виконанні, ну, практично неможливо. Без порушення правил, принаймні. Зрозуміло, що якщо фол буде, то так, але не більше. Через руки Ткаченко тут трошечки, як на мене, ну, не те, що не допрацював в плані дисципліни ігрової, але оперативно так точно не вийшов на суперника, як то потребував епізод, і як наслідок, де я змогу закинути через себе. Розігнати. Одразу ж Дмитра Мартинова свою команду не проходить. Повертається Біпа назад. Через руки. Знову проти Ткаченка. Людина, яка закриває дальнім кутком володіння криволіцької команди. Так би мовити, вже спонукають постійно за собою виходити на периметр. Ну, десь, можливо, хочуть змусити втратити сили, бігаючи за м'ячем представники криволіцької команди. А насправді, звісно, що вони думають про те, щоб атакувати з відкритих позицій по можливості. Тому якщо, припустимо, Ткаченко не буде йти на периметр, лише можуть подякувати йому візаві. Це теж зрозуміло. Джо Ділор, вам подяка, ну, логіка у вас залізна, я погоджуюся. Хоча буває, знаєте, ось ви пишете, що оскільки Шаша, то Шашков. Логіка залізна, але траплялось таке, що ви знаєте, наголос в скороченому варіанті прізвища, яке ставало прізвиськом, не відповідав потім наголосу, власне, у самому прізвищі. Таке було, але в цьому випадку, я думаю, що ви маєте рацію. Логіка справді, дедукція заслуговує на комплімент. Тому ще раз дякую, Джоє. Це користувачу меседж до чату, YouTube-трансляція сьогоднішнього матчу. А, і Олегу Хромову теж подяка, бачу. Дякую. Тому що, бачите, мене трохи збили. От, наївна я трохи людина, довірлива, наївний, але от можу комусь там повірити і почну сумніватися. Ні, все правильно, тому, друзі, дякую, що поновили те, як я і назвав його, власне, в минулому сезоні, так буду і робити цього, тим паче. Відрив проходить у Кривбасу тим часом. Сьогодні подібно відзначається передусім команда з Одеси, але тепер вже і про відрив руками захисника, який реалізується криволіцької команди. Так, друзі, я зрозумів вже. Чат весь не читав, тому жарти жартами. Вже перечитав усі ваші коментарі. О, Сергій, окремі вітання Черкасу. Тримайся, друже, сподіваюся тобі, крім того, що як і всім, безпечного синьо-жовтого неба.
над головою, але передусім якраз для тебе це буде можливістю повернутися до мікрофону. Сергій Черкасов, людина, яку ви знаєте, це кажу вже до усієї баскетбольної спільноти, і як агента, як коментатора, як журналіста баскетбольного, людина, яка більш ніж допомагає завжди популяризувати наш улюблений вид спорту. Ну, жарти жартами, до слова, з приводу Шашкова поставимо крапку, якщо вже сміх сміхом. А серйозно, то на останній наголос, звісно, що. Перед Олександром я перепрошую на всяк випадок, бо я не знаю, як він там поставиться до того, що в чаті і в ефірі ось щойно пролунало. Не всі люди оцінять жарти, але насправді я завжди за те, щоб все було справедливо. Конім тим часом реалізується штрафний кидок, все ж таки. А чому я Сергію всі ці меседжі зараз видав, тому що... Хто не знає, Сергій Черкасов, в прямому сенсі слова, зараз зі зброєю в руках захищає нашу неньку, він у Збройних силах України. Саме тому і тим паче бажаю тобі, Сергію, друже, швидше опинитися вже без зброї перед мікрофоном. Залишається м'яч на периметрі у криворізької команди тим часом. Пас від паркету. Спроба була нібито, принаймні, виглядалося так підняти в повітря Микитою Бондаренком свого візаві, але ні, це був вже якраз кидок. І потім вже другий шанс у криворізької команди з'являється в нападі. Блокшот тим часом від наднасиченого Ткаченка. І хапається за голову, це не про фразу кліше, а в прямому сенсі Сергій Коробльов. Ткаченко завмирає, подумав, вирішив все ж таки зважитися на кидок. Більш того, ще додатково підготував цей трохочковий, виконав його, і він стає влучним. 40-26, і це фінальні цифри після першої половини матчу у Києві. Біпа проти Кривбасу. Бере плюс 14 своєї переваги перед великою перервою. Ну що ж, друзі, відпочинемо і повертаємося вже після неї.
19-13. Біпа забирає першу чверть з Кривбасом. Ну і зараз 40-26 після першої половини. Матч номер 3 у новому сезоні української суперліги. Київський спорткомплекс G-Max Arena. І в даному випадку в першій половині 11 очок набирає Ткаченко, 10 у Рябчука. Ткаченко якраз чилуване, намагається не пустити. І тут ще й дабл-тім від Кадегроба. Командними зусиллями таки змогли Анатолія стримати. В Кривбаса найрезультативнішою людиною є Микита Бібіков. В нього 6 очок, 5 в Антона Мельника. Ну і загалом 29-18 щит виграє Біпа. Або ж 16-8 за підбираннями саме на чужому щиті. Після першої половини 36%, 5 з 14 атак здалеку зайшли позитивом. Реалізації в Кривого Рогу, тобто Кривбасу, 2 з 10, 20%. Пішов у нас дуже швидкий баскетбол, поки що після великої перерви. Бачимо, що ніяких там позиційних володінь. Максимально оперативний по можливості перехід від оборони до атаки. Пошук швидкого китка, раннього нападу. Зараз сам на сам залишається і вирішує спробувати Малиновського хитнути. Хоча це не просто насправді Дмитро Мартинов. Данило Кундик, до речі, який зараз в п'ятірці Криворізької команди, він перший час проводить в цій зустрічі. В першій половині ще не з'являвся. Дмитро Мартинов якраз був, пам'ятаємо, так само, як і в старті п'ятірці виходив Антон Мельник. Анатолій Щелован і плюс ще в цій п'ятірці залишається Микита Бібіков. Це про криворізький варіант свого представництва на паркеті. Зараз в Одесі Малиновський відповідає за розірвані м'яча, знову ж таки ось. Втрата якраз є і зона. Тому що м'яч від гравця одеської команди повертається з нападу на свою половину паркету. П'ятірці крім Рябчука і Ткаченка, ще Кадегроб, знову ж таки Малиновський і на додачу екс-гравець Кривбасу Дмитро Баранов. Важкувато. Чилован, зрозуміло, що він ще, як і, зрештою, його партнери і ось суперники в цьому матчі так само впродовж сезону набиратимуть усі ліпші ігрові кондиції. В Анатолія так само ще безпосередньо попереду більш якісний баскетбол. В цьому плані можемо бути переконаними на всі 100% у вигляді компліменту. Ткаченко сьогодні вже влучав з периметру. Дещо такий поспішний, я б сказав, добив від Данила Кундика, так здалося, але є підстраховка від партнера. Два, навіть три в два, чотири в два можна було б створити кількісну перевагу. Щоправда, вже тепер мова про те, що хіба що справді точка була повністю відкрита на периметрі одна киткова, от звідки можна було атакувати без поставленої руки. Запоріжжя тим часом вже з'явилося представництвом у цій залі, тому що далі з Дніпром гратиме сьогодні команда під орудою Валерія Плеханова. Після вчорашньої перемоги над Кривбасом. Я вам скажу так, те, що залишилося за кадром, от коли говорять, що от, хто перший там проходить на тренування, останнім іде. Для розуміння вашого, друзі, великій перерві ось цього матчу, за яким ми зараз стежимо, тут порушення правил. Коли Біпа і Кривбас пішли в підтрибуні приміщення, вийшов на паркет і трохи так порозминався, покидав Дмитро Липовцев. Це мова от про професіоналізм, про відповідальність, про самовіддачу і так далі, про правильне ставлення до своїх обов'язків. М'яко кажучи, правильне. І зараз от він розминається, можливо, він потрапляє, якщо ви звернете увагу, в ракурс на дальньому фоні, от коли в цій половині атакуватиме, припустимо, Криворізький Кривбас, то от зараз Дмитро Липовцев там в куті, за межами, звісно, майданчика, але проводить розминку. Ну і, зрештою, як і інші баскетболісти
запорізького колективу тут поруч з ігровою зоною. 19:00, нагадаю, початок матчу Дніпро-Запоріжжя. Малиновський залишається м'яч на периметрі в Рябчука. Рябчук намагається скористатися заслоною від партнера і потім вже підстраховка мала б бути з Фарби, насправді, додавання, але ж ні. Путбеку тут немає. Чилован. Чильше намагається захищатися Одеса, створюючи проблеми якраз при розігруванні м'яча. Подумати про пас на Чилована взагалі годі, але проходить. От врешті-решт знаходить таку можливість на якусь мить Микита Бібіков. Знову ж таки, екс-представник Дніпра, який у попередньому сезоні відіграв за цю команду не максимальну кількість матчів, але, зрештою, як на мене, певний досвід здобув для того, щоб в цьому сезоні почуватися себе, скажімо так, більш впевнено. 11 матчів, якщо програти за Дніпро, по 16 хвилин. По 6 очок в середньому за матч заробляючи. Провів якраз новачок криворізької команди. На себе спробу витягнути. Ну, хоча, в принципі, Дмитро Мартину може атакувати здалеку. І тут для нього така нагода виринула, але вирішив продовжити комбінацію замість того, щоб рішення виправдане. Якщо людина не відчуває, скажімо так, себе впевнено в виконанні атаки, то краще вже поділитися м'ячем, насправді. Поглядом підкликав Малиновський до себе Конєва на периметр. Тут же Рябчук допомагає, ставить за син Ткаченко. І атакує метрі так з 8 майже. Рябчук, щоправда, не закидає. Капітан одеської команди. Мартинов дуже непогано, як на мене, відшліфовувати свій рух. При виконанні катка якраз спіймав ось цей баланс необхідний. Але, щоправда, набрати очок не вдається. Не летить, так би мовити, в нього сьогодні в контексті навіть першої половини, тепер початку другої. З різних точок, з різних дистанцій, поки що відсоток не його властивий в плані результативності, але тим не менш. 42-28. От за цих цифр у нас тайм-аут номер один у цьому відтинку матчу, тобто у другій половині Біпа. Перше зупиняє поєдинок за рішенням наставника. Відзначу, друзі, що титульним партнером Суперліги є компанія «Фавбет». «Фавбет» – спорт підтримує тебе. Шашков. За ним таки поки що стежить пильний тиск на м'яч захисник Кривбасу, але зрештою не довелося там Олександру вигравати цю дуель повною мірою, тобто йти в обігрування. Кадегроб. От він якраз захоче до кінця, можливо, зіграти проти Тиченка, якщо є можливість розігнатися, була вона в 20-му номеру, хоча, як на мене, виправдано поділився потім із м'ячем. Тому що був шанс, насправді, потрапити під блокшот Тищенко.
жорстко, неприємно захищалася одеська команда, щойно проти Кривого Рогу. Виникали ось епізодично ті чи інші єдиноборства, але жоден не дав себе протиснути, не дав змогу, я маю на увазі, гравців п'ятірки Біпи. Не дав змогу виграти хоча б якусь перевагу в кожному практично єдиноборстві. Шашков вилітає, готується кидок. Але в підсумку, щоправда, без реалізації. Ну, має певний запас в будь-якому випадку. Плюс 16 – це для другої половини. Зрозуміло, що не є от категорично визначальною різницею. Мовляв, все, крапка, тут все зрозуміло. У баскетболі і не такі, скажімо так, очки відігравали відставання ті чи інші колективи. Ну, якщо не говорити про те, якими, скажімо так, потенціалами в цей конкретний момент певні суперники можуть оперувати. Але з іншого боку порушення правил. Свідомий, причому фол від Максима Гулі. Але в цьому випадку ми говоримо про те, що Кривбас намагається от дістати, і йому тут поки що важкувато. Не спортивний, причому не звичайний фол, а Максиму віддають навмисний. Власне, згадується не в плані там диспозиції, ті часи, коли ще перед суперлігівським сезоном 21-22 років Кривба зрав у вищій лізі, це був 20-21 відповідно. І от там теж проти політехніка, наприклад, був матч виразний. Чому я згадую? Тому що Кривба тоді якраз очолював Сергій Корабльов. Зрозуміло, що там склади інші, все інше. Паралелі, я повторюся, не проводимо, але якась така історія перегукується, що там теж от в нападі на 30 кітків більше Кривбас виконав за політехніку, але харківський. У підсумку програв матч. Рябчук піднімається замість Малиновського, буде розігрувати м'яч. Ну, знову ж таки, не за номіналом позиції Олександр це буде робити, але ж реального. Команда Кривбас має 4 команди хвилин. Шашков реалізує цей штрафний. Главочка Олександр Шашков. Непогано розуміє, що Тищенко може атакувати здалеку. Знає про це Ткаченко, тому миттєво виринув по можливості в куті представник передньої лінії Біпа. 9 секунд ще до кінця володіння Криворізької команди, якій потрібно, звісно, щоб поспішати, але без китка. Тищенку довелося важкий м'яч оброблювати внизу, піднімаючи його. І ось якраз це дало змогу Одесі цей м'яч забрати під контроль і через Шашкова отримати легкі очки. Половина сотні вже в Біпа є щодо набраних очок. В Кривбасу поки що ці 28. Важкувато виглядати в плані перспективи нападів. Тому цілком зрозумілий тайм-аут. Я ж зазначу, друзі, що знову ж таки, велика кількість людей, як ви знаєте, з баскетболу на сьогодні захищає Україну зі зброєю в руках. Одним із них є арбітр Андрій Манько, і він наразі воює на Донецькому напрямку. Той Андрій Манько, який, зокрема, вчора символічним вкиданням і свистком розпочав матч Запоріжжя та Кривбасу. Перший поєдинок нового сезону української суперліги. Так от, йому та побратимам неймовірно потрібна допомога баскетбольної спільноти. Усі вже ми разом зібрали 100 тисяч гривень на дрон Mavic, комплектуючи до нього. Підтримайте, друзі, наших хлопців у боротьбі за нашу свободу, аби вони воювали не людьми, а технікою. І маєте можливість задонати це саме за QR-кодом, який ви бачите на моніторах, екранах справа, який ще буде з'являтися впродовж, в тому числі, сьогоднішньої ось цієї трансляції. Так само це робитиметься і вже пов'язано із матчем Дніпра та Запоріжжя. О 19.00, нагадаю, початок.
навіть психологічно, навіть якщо не вдасться якийсь камбек організувати, зрозуміло, що Кривбасу зараз кожне очко безцінне для тонусу, для морального аспекту. Чим більше різниця, тим більше тиск. Це зрозуміло, зі знаком мінус для Криворізької команди, я маю на увазі, і тиск відповідно на неї. Вчора Кривбас виграв після повернення першу чверть для себе. Вона була заключною в матчі проти Запоріжжя. Сьогодні ще поки що, якщо говорити про матчі з Біпою, жодний з десь тихлинок не залишається за Криворізьким клубом. Ляпчук традиційно, грамотно, ефектно знайшов шпириночку, щоб віддати м'яч партнерові, ну а потім той вже потрапляє у вигляді скидання людині, яка і закриває це володіння. Оперативний рух м'яча, більшою частиною поточної п'ятірки одеської команди, дається в знаки. Але знову ж таки, передусім значимо ось цей пас від Ляпчука. Повз суперник, який, здавалося б, йому там все закрив перед ним, що тільки міг, Шашков. На чужій половині майданчику опиняючись, розумію, що вже п'ятірка перед ним практично Кривбасу розташована і дочекався Рябчука, далі вже пропозиції на володіння мова. Конєв втрачає м'яч, зони тут немає, залишається м'яч на половині суперника для другого номера Біпи. Має право тому його торкнутися, ні, ну має право, навіть мав би право, якби м'яч перестрибнув центральну лінію. Просто його б забрав потім суддя, зафіксувавши зону, але тим не менш. Мартинов знову в грі. 22 на 16 за очками з Фарби на користь команди під руди Вадима Пудзерея. Втрат в команди з Одеси. 8, до слова. На одну більше у команди, яка грає, презентуючи Кривий Ріг. Не перший неспортивний у сьогоднішньому матчі. Але для цього безпосередньо баскетболіста це перше порушення правил загалом. Воу-воу! Не без хайлайтів! Причому зробив свою справу, побіг вже в оборону перший Даніл Бугорський. Данконув з двох рук і вже ось готується чинити спротив Тищенку та компанії. Ну, принаймні, якщо буде нагода в нього попрацювати із Тищенком в єдиноборстві. Від Шашкова так м'яч вилітає за бокову, тому хоч він розчарований цим. Хотів, звісно, щоб перехопити, щоб це був чистий варіант перехоплення. М'яч був для транзиції вже в руках гравців одеської команди. Але натомість буде повернення за бокової. Кілька секунд, щоправда, Криворізької команди м'яча. Все, на цьому щодо володіння Кривбасу саме в цю мить. Ну і як наслідок, у нас 54 за ці три чверті. Очки набрано Біпою, 31 бал за Кривбасу.
Друзі, наголошую, що під час перегляду нашого матчу є дуже доречним зайти на телеграм-канал Федерації баскетболу України, де є головні посилання на статистику, розклад найближчих матчів, турів українського баскетболу і, звісно ж, необхідні трансляції. Підписуючись на канал, ви не прогавите головне зі світу українського баскетболу, а ще у вигляді бонусу станете учасниками численної кількості розіграшів подарунків. І знову ж таки, титульним партнером Суперліги є компанія «Фавбет». «Фавбет Спорт» підтримує тебе. Після 3-10 хвилинок, в третій з яких Кирбас набирає 5, Біпа 14, не дуже результативний баскетбол, хоча прикріше, звісно, що криворізькій команді, але я навмисно не дозволяю собі якихось жорстких речей, там, критики і так далі, тому що старт сезону, спираючись на об'єктивні реалії в плані фінансових можливостей, комплектації команд, скільки хто як готувався, в яких умовах, плюс це для Кривбасу лише друга, а для Біпа взагалі перший матч. Ну, давайте будемо оцінювати диспозицію такою, що, друзі, вимагати зараз чогось більш такого ефектного та ефективного, ну, точно не варто, це буде неправильним. Розривання дистанції, зазіхну навіть над вас фолом Шашкова, але все ж таки не закидає. 11 у Ткащенка, 10 у Рябчука, нагадаю, Щок. Шашков якраз зміг наздогнати і потім обігнати своїх завдяки третій чверті одноклубників. У нього їх цих очок 15, причому 2 з 4 – це дальні катки, які стали результативними. 5 із 6 штрафних він реалізував. У Кривбасу, у свою чергу, поки що людей немає, хто мав хоча б 10 і більше очок. Максимум – це 7 очок Бібікова. 2 сіметроочкових, які реалізував, зокрема. 5 очок у Мельника і стільки Шумартинова. Гладун ще не виходить на майданчик, з тих, хто заявлений на сьогоднішній матчі. Железняк так само ще поки що без ігрових хвилин. Тайм-аут Кривбасу номер 2 із 3 можливих після великої перерви. Нагадаю, Вадим Подзерей забирав підопічних одного разу в рамках другої половини. В Біпа щодо ротації, знову ж таки, ну, по-перше, не 12-ро, а 11-ро баскетболістів в заявці. По-друге, Рикунов не грав. Рикунов, якому було 17 у минулому сезоні, він був в тренувальному процесі задіяний, він працював пліч-о-пліч із нинішніми партнерами в тому числі, але ще поки що так і не дебютував у Суперлізі. Став більш досвідченим в контексті, маю на увазі, віку і роботи з партнерами на тренуваннях. Але ще поки що в очікуванні на свій шанс. Він захисник, 2005 року народження, в лютому народився. Майже по 25 хвилин Ткащенко і Рябчук провели. 21 хвилину кожний для себе відкрив Сакадегроб і Баранов. Це щодо людей, які найбільше навантаження отримують в одеській команді щодо часу. В сьогоднішньому матчі в криворізької команди 24 хвилину розпочав Мельник, 22 вже стартувала для Бібікова. Ну, в інших менше. Мартинова, щоправда, 22 ще треба згадати, ще відзначу. В гулі 20-та закривається майже. Шашков тисне на м'яч тим часом, і Малиновський так само залишається на чужій половині майданчика, аби намагатися дошкуляти розіграшу м'яча криворізькій команді. Знову ж таки, і входить у матч так само одеського колективу, якраз агресію при переходах, що від оборони до нападу, що при поверненні з атаки до захисту. Криворізька команда щойно отримала бонус власними зусиллями заробленої, але ж його і віддає одразу ж супернику практично. Перехоплення, яке втілюється втрату. Для Мартинова фул трабл, між іншим, тому що у Дмитра було 3 персональні зауваження перед тим, як от він щойно
отримав ще один фол до статистики. Тищенко йде з майданчика. Я навіть не хочу нічого казати, нагадувати про день народження Сергія Корабльова, тому що насправді апріорі зрозуміло, що точно те, що відбувається на майданчику, не додає якогось поточного, принаймні, оптимізму. Про настрій годі говорити. Здалеку тим часом пролітає м'яч від Микити Бібікова. 8-14 до кінця основного часу поєдинку. Далі знову ж таки Бабло з 6 по 8 буде в Івано-Франківську. Ще одне прохоплення кривелізької команди. Відрив. Перехопив і сам закрив. Це перехід до нападу захисник криворізької команди. І тут же забирає підопічних із майданчика Вадим Подзорей. Тому що, так, трошки не без цього. Такого сумбуру з'являється, як мінімум, при власних атаках у Біпа. Втрата дисципліни локальна, яка дозволила криворізькій команді, от бачимо, ще поки що не організувати камбек, так, тому що різниця солідна. Але, тим не менш, кілька очок забрати собі легких. Принагідно, друзі, дякую вам від себе за те, що ви, по-перше, дуже активно підтримуєте чат цього ефіру. Я кажу про YouTube-канал, наприклад, Федерація баскетболу України. А по-друге, те, що зберігаєте ось такий інтенсивний діалог, але водночас на фоні взаємної поваги і, зрештою, якраз те, що має бути, тому що баскетбольна спільнота, як на мене, це одна єдина родина. А в час російсько-української війни взагалі ми маємо бути єдині апріорі всі українці і українки. Малиновський. Михайло Рудок в першій половині не з'являвся на майданчику, але от зараз отримує свій шанс, так би мовити, проявити себе, як це називається у ліді кліше, Шашков. Шість десятків очок тепер вже набирає. Біпа поточно щодо нападу власного. Оперативно захищається Біпа, причому, знову ж таки, тут кількісну перевагу створює Рудик. З'явився миттєво практично поблизу Данила Бугорського, коли вони у фарбі під кошиком своєї команди зустріли представника Кривбасу. Вадим Подзарей розуміє, що, знову ж таки, бабл триває, це перший матч. Різниця солідна. Треба дати розбігатися і відчути, і говорити усім. Додати впевненості, зрештою, цим підопічним, щоб глибина лави запасних, зрештою, хоча б допомагати почала з плином часу. Ну, мається на увазі, щоб він на неї міг розраховувати і бути впевненим у ній. Я про це. Я не про критику, ні. Я про те, що це якраз потрібний меседж від наставника, що він випускає свою молодь, так би мовити, деяких гравців. Обставини складаються сприятливими. І зрозуміло, що він робить все більш ніж правильно. І по третє, по четверте, там неважливо вже як рахувати ті аргументи, теж він аксіомним буде. Це те, що перед продовженням баблу він не перевиснажує своїх досвідчених гравців, особо, зокрема, Рябчука і Ткаченка. Хороший напад. Він і так от залишає, наприклад, Шашкова контролювати ситуацію в п'ятірці. Цього більш ніж достатньо. Тобто Шашкову і так і має давати баланс і надійність.
перехоплення Кривбасу, причому вже не перший в цьому матчі. Вирішує до кінця. Ну, якщо заробив очки, то ж це виправдано. Микита Бібіков без залучання партнера. Там пропонував себе капітан Іван Сергейчик, але в даному випадку був впевнений у своїх діях. 24-й номер криворізької команди. Як наслідок, свою історію зробив прийнятною. Шашков. Рябчука все ж таки вирішує Вадим Пузирей зараз випустити за наступні найближчі нагоди. 20 очок дистанції між Біпою і Кривбасом. За 6 хвилин і 6 секунд до кінця основного часу. Ну і Барана так само виходить зіграти проти своїх колишніх партнерів. Вирішив, відчув трошки впевненості після попереднього відриву, зокрема Микита Бібіков, вирішив зараз атакувати через руки з периметра. Дещо, можливо, понадмірно ризикнув, але в будь-якому випадку би закинув би, точно б питань не було. Хоча я думаю, що і захиби його виконання так само. Тут немає особливих претензій до нього. Чалован провалюється вниз у фарбу, тут намагається його зустріти, в принципі, то позбавив балансу. Дмитро Баранов в будь-якому випадку, Анатолій не зміг навіть підняти руки з м'ячем. А вже тепер Баранов сам пішов за своїми очками і забирає їх. За 13 хвилин персонального часу у стартовій половині, ну так би мовити, у перших двох чвертях, він набрав 2 очки. Але от зараз після великої перерви побільше атакує, як наслідок побільше закидає. На кінчика пальців відтанцював м'яч в захисника Кривбасу. Ось тут же Чолован, врешті-решт отримавши м'яч, закладає його. 4 очки поки що за 16 хвилин. Зрозуміло, що статистика 2 з 9 катків реалізованого Анатолія – це не його звичне, коли в нього є тонус і все на оптимальному рівні. Функціонал, фізика, ігрові кондиції. Блокшот тим часом. Тому все це з'явиться в нього з плином часу. Він це все обов'язково собі поверне. Те, на що він спроможний. Довкач, ну особливо там він не ставив виразний заслін, але тим не менш Рябчук залишається все одно м'яч на периметрі в атаці. Команда із Одеси і Малиновський на 2 з фолом заходить під кошик. Може набрати 3 очки в одній атаці. 2 очки зараховано. Другий фол отримає номер 14. Микита Бондаренко. Команда Кривбас. Запитання в чаті з приводу, хто грає під третім номером у Кривбасі. Тут все дуже просто, це Максим Гуля. Захисник 2004 року народження. Зарядження. Оце має бути насправді в діях і в очах. Ті молоді гравці Біпи, які зараз, от, зокрема, Рудика взяти до уваги. Так, до великої перерви він жодної секунди ще не отримав. Зараз, коли з'являються поточні п'ятірці Біпи, він тисне на м'яч, зокрема, відповідаючи за плеймейкера опонента.
робить себе перехопити. Не є статичними, ноги, зрозуміло, що зігнуті. Все як має бути. Нічого так не дивовижного. Бібіко, пас, який зараз видає. Красиво вилітало із завершення від Микити Бондаренка. Гребчук, Малиновський. Сам відшліфовує кроки, щоб не було пробіжки, але перекидає кільце. М'яч навіть не торкається, своєрідний аєрбол у виконанні представника Біпи. Ще Лован залишається поки що на периметрі. Не без того, що Анатолій може кинути здалеку. Це так, до слова, не в плані саме нинішніх ігрових ситуацій, які створювалися у цьому матчі, але знаючи, на що він спроможний загалом. Рябчук багато часу доволі, ніби у нього було, щоб подумати, чи атакувати, чи ні, але вирішив не робити цього. Натомість цієї ж точки, де був щойно капітан Біпи, атакував у підсумку Дмитро Баранов, але скибив. Троє гравців, повернувшись назад, тим часом оборону Біпи стримують опонента. Продовжує грати без Рикунова Біпа. Нагадаю, в заявці 11-го, не 12-го баскетболістів, а на одного менше, ніж дозволяє регламент. В Кривбасу, у свою чергу, в заявці тут 12-го, але так само грають 10-ма представники Криворізького баскетболу. Тобто без Ладуна і без Железняка в даному випадку. Плюс 20 за Біпою проти Кривбасу в основний час матчу у четвертій-чверті. Кривбас, який знову ж таки повертається до еліти, практично граючи, ну, майже тим же складом, який був у Щелізі. При тому, що, як ми з вами згадували, втрата Єрмакова дуже солідна, більш ніж цигарова стартова п'ятірка, але поки що призупинив кар'єру баскетболіста. У 23 матчах був задіяний у вищій лізі, і 96% появ його було в старті. 4 результативні передачі, він за цим показником був найкращим у команді. Плюс ще додавав до них 3 підбирання і набирав в середньому за матч 10 очок. Підсилення, звісно, що є в особі Тищенка. Бібіку трошки треба ще розігратися, отримувати певний досвід. На рівні суперліги, якщо говорити. Тобто немає ще балансу як такого. В Біпи взагалі, як ми з вами окреслили, ситуація, можливо, якоюсь мірою ще гірша, в плані, принаймні, того меседжа, що, ну так, є ряд гравців, власне, всі гравці, якщо бути точним, які вигравали бронзу для команди в минулому сезоні, з тих, що зараз, я маю на увазі, всі вони були в минулому сезоні в розпорядженні Вадима Позорея. Але, пішли при цьому в інші команди Владислав Унгурян, Андрій Агафонов, який закінчував 12 матчами, допоміг одеському клубу якраз взяти бронзу. Ну і, звісно, Ілля Кабацюра. Тобто, так, з одного боку, ті люди, які сьогодні в розпорядженні наставника, вони грали в минулому сезоні, але лідери втрачені, ряд лідерів. Менша суттєва підтримка, скажімо так, от такої оперативної вже дебюті сезону теоретично може бути для того ж таки Ткаченка і Рябчука. Для Шашкова, зрештою.
Ні, ну друзі, я бачу реакцію на деякі мої слова. Насправді, в чаті підсилені 100%. Те, що в особі Тищенка, що поки що він не розігрався і форму точно ліпшу матиме впродовж сезону, давайте будемо в цьому впевнені. От питання часу і скільки його треба. З його досвідом, баскетболіст, який був ще в будівельнику часів виступу в Євролізі, ну зрозуміло, що він там не отримував 40 хвилин з 40 можливих, але це все одно досвід на такому рівні. Атака через руку з солідної такої дистанції шашкова, але не закидає. Принаймні, тим, хто піднявся з вищої ліги, присутність Тищенка і на паркеті, і в роздягальні, і всюди, тренувальний процес, вона дуже важлива, як на мене. Принаймні, тим, хто буде цей досвід у нього брати. А так, хочеться сподіватися, що і в криворізької команди в Одеської будуть нагоди, можливості. І, скажімо так, це не тільки по прізвищу, а про базу фінансову і так далі. І щоб бажання відповідно гравців було все ж таки ще доповнити свої склади. Хоча більшою мірою це, ну, у мене склалося враження, стосується Одеської команди, за думками, з оптимізмом, який зараз є, за можливостями теоретичними, ніж в криворізької, але сподіваюся, що Кривбасу теж вони будуть. Це 12, як і вчора, Кривбас в теорії може взяти четверту чверть, тобто вчора 3-10 хвилинки Кривбас програв Запоріжжю, а потім останню взяв. Сьогодні, ну, теоретично могло б таке бути, зараз поки що 13-13, але ще штрафний, наприклад, у Біпи, і грати 12,2 секунди. Рівний рахунок залишається 10 хвилинці, Чилован підбирає і поки що не поспішає криворізька команда, таке враження, що тут вже і не буде ця атака закінчуватися китком. Так, все в цьому матчі, тому рахуємо, що 10 очок у Малиновського, стільки ж у Рябчука, в Ткаченка 11. І абсолютно найкращим за набраними в сьогоднішньому матчі загалом не тільки в одеській команді, в Шашкова 21 очко. Це найкращі показники результативності команди з Одеси. Дабл-даблів немає, хоча, наприклад, 7 підбирань в захисті, 8 загалом в Ткаченка, і 7 підбирань, один з них в нападі в Рябчука, потребують спогаду окремого. В Кривбасу, в свою чергу, Бібіков встиг стати єдиним баскетболістом криворізької команди, який набирає хоча б 10 більш очок. За свої 28 хвилин 16 секунд він бере якраз ці 12 очок, реалізувавши 3 з 10, зокрема, дальніх катків. Дабл-даблів немає, хоча, наприклад, 7 підбирань у Мартинова присутні і 5 очок. Такий натяк нібито й був, але все ж таки не окреслений цифрами. В цьому поєдинку Кривбас починає сезон із 0-2 за перемогами-поразками. Біпа в першій же грі нового ігрового року, чинний бронзовий призер Суперліги, бере виграш до своєї статистики. Для вас працював коментатор Вадим Ласенко. Друзі, кожному із вас, вашим рідним і близьким обов'язково, тільки так і ніяк інакше. Від щиро серця душі зичу здоров'я, доброго життя, якомога швидшого, мирного, синьо-жовтого неба над усією нашою рідною ненькою. Ну і, звісно ж, зустрінемося на баскетболі.